відверто, мені абсолютно не цікава політична робота Вакарчука взагалі, ні в парламенті, ні поза парламентом. П'ята політсила. Зате я знаю ініціативу одну, яку провів Голос через профільний комітет. Давайте. І, наприклад, представник Голосу очолював робочу групу в комітеті з податкової політики стосовно введення касових апаратів для спрощенців. Зате в залі вони потім не дали жодного голосу. Тобто вони провели законопроект, який вводить касові апарати, бо вони очолювали цю робочу групу. Винесли в зал. Більшість моно голосує, а вони не дали жодного голосу. Але вони провели. Публічно всі люди, які дивились на голосування в залі, думають, що ця партія не голосувала за касові апарати. Mm-hmm. Да? Вони впевнені, що вони такі класні. Але ті, хто працювали над проєктом в комітеті, знають, хто і що це зробив. От я, наприклад, результати роботи знаю.